Для малечі запросили аніматорів, а для тимчасових вихователів провели зустріч із тренером. Пані Олена прийшла на тренінг, аби відпочити та послухати лекції. Жінка ділиться, вже 3 роки є патронатною вихователькою. От зараз у нас 7 діточок, це дітки з однієї родини, бо їх так багатенько. Зараз 2 своїх також, загалом 9 діточок, хоча бували 10 у нас. Що надихнуло? Тобто, по-перше, допомагати дітям. Зараз розумію, що іноді чужа людина повинна допомогти, бо таким діточкам майже нема кому допомогти. Патронатна родина пані Олени та інші створені для того, щоб допомогти дітям вийти із складних життєвих обставин. В патронат потрапляють діти, в яких сім'ї потрапили в складні життєві обставини, чи захворіла мама, чи сім'я вела соціальний спосіб життя і тимчасово дітей вилучили. Але є надія, що можна їх повернути. Ляля стала патронатною вихователькою майже рік тому. Жінка ділиться, піклуватися про дітей завжди важко. Дітей завжди важко виховувати. Це безперервний процес, але цих дітей ще складніше, тому що якби це там, наприклад, будинок сімейного типу або прийомна сім'я, ти вже можеш на далеку перспективу розраховувати. А тут дітей привозять таких покалічених душі, тіла. І головна задача наша – це реабілітація, тому якби довго вони не будуть. Вихователька додає, діти можуть жити у патронатній родині максимум півроку. Не можна дозволяти сильно їм звикати до тебе, і самим не можна звикати. Складно, цих дітей складно, але можливо, і коли бачиш результат, це дуже круто. Загалом зібралося 8 родин, 12 дорослих і 30 дітей. Аби охочих було ще більше, проводять такі зустрічі, зазначає координаторка тренінгу. Ми вже зробили потужні кроки вперед в цьому напрямку. І сьогодні Дніпропетровська область входить в трійку лідерів по кількості патронатних вихователів. Але ми також націлені на те, щоб розвивати і створювати, шукати, навчати нових кандидатів, які потім будуть працювати як патронатні вихователі. Відпочити, поділитися досвідом і запобігти емоційному вигоранню – це основні напрямки тренінгу. З метою профілактики емоційного вигорання цих людей, тому що цей захід для того, щоб поповнити їх ресурс, щоб відновити їх, щоб підняти їх психоемоційний і відновити їх психоемоційний стан для того, щоб вони подальшому могли працювати, виховувати дітей, допомагати сім'ям. Загалом на Дніпропетровщині 31 патронатна родина. Кожен охочий може долучитися. Для початку – звернутися до служби у справах дітей або до ЦНАПів. Надалі – пройти навчання та здобути сертифікат. Вікторія Горохова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».